щоб побачити неймовірні замки, бірюзові озера, величні гори та краєвиди, схожі на європейські листівки, зовсім не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Усе це можна знайти в Україні. Сьогодні ми покажемо місця, які вражають своєю красою, історією та атмосферою. Деякі з них добре відомі туристам, а про інші знають лише одиниці. Приготуйтеся до великої подорожі одними з найцікавіших куточків нашої країни. Свидовецькі полонини – одне з найкрасивіших і водночас найменш відомих місць українських Карпат. Це великий гірський масив на Закарпатті. Тут можна побачити зелені схили, чисті озера, водоспади та красиві гірські краєвиди. Саме тут можна побачити Карпати такими, якими вони були сотні років тому – дикими, спокійними та майже недоторканими. Свидовець розташований між долинами річок Тиса та Чорна Тиса. Багато мандрівників називають ці місця українськими Альпами через широкі полонини, великі простори та чудові краєвиди. Одним із найвідоміших місць Свидовця є озеро Ворожеська. Воно лежить високо серед гір і має форму серця. Озеро оточене зеленими схилами та вершинами. А вода тут настільки чиста, що в сонячну погоду відображає все небо. Це одне з найкрасивіших місць українських Карпат. Ще одна перлина Свидовця – озеро Апшинець. Воно розташоване біля підніжжя найвищих вершин масиву. Особливо красивим озеро стає на світанку, коли над водою з'являється легкий туман. Тут панує повна тиша. Її порушує лише вітер серед трав. Найвищою вершиною масиву є гора Велика Близниця. З вершини відкриваються чудові краєвиди на Закарпаття. У ясну погоду звідси можна побачити десятки карпатських хребтів. Влітку схили вкриваються травами та квітами. Через це полонини нагадують величезний зелений килим серед гір. Ще одна цікава особливість Свидовця – давні традиції вівчарства. Влітку на полонинах працюють вівчарі. Вони й досі виготовляють карпатські сири за старими рецептами. Тут можна побачити справжні колиби та відчути атмосферу життя в горах. Для багатьох туристів Свидовець стає справжнім відкриттям, адже тут значно менше людей, ніж біля Говерли та популярних карпатських курортів. Саме тому сюди приїжджають за тишею, природою та красивими гірськими краєвидами. Свидовецькі полонини – це місце, де можна побачити одні з найкращих панорам України, відчути справжню свободу серед гір та зрозуміти, чому Карпати вважають одним із найбільших природних скарбів нашої країни. Але Україна вражає не лише своїми горами. За сотні кілометрів звідси знаходиться ще одне унікальне місце. Воно виглядає так, ніби потрапило сюди з іншої епохи. Село Підкамінь на Львівщині. Невелике поселення, відоме далеко за межами України завдяки величезному каменю, який височіє над околицями. Саме цей гігантський камінь і дав назву селу. Місцеві жителі вірили, що камінь має особливу силу, а деякі історики вважають його давнім язичницьким святилищем. Біля підніжжя скелі розташований Підкамінський монастир – один із найвідоміших монастирів Західної України. Його масивні стіни більше нагадують фортецю, ніж храм. Це не дивно, адже протягом століть монастир неодноразово захищав місцевих жителів від нападів татарських та турецьких військ. Особливо красивий вигляд монастир має з висоти. Серед зелених пагорбів здіймаються старовинні мури та вежі, а поруч височіє легендарний камінь. Разом вони створюють пейзаж, який більше нагадує середньовічну Європу, ніж сучасну Україну. Піднявшись на вершину скелі, можна побачити панораму навколишніх земель на багато кілометрів навколо. Ще одна особливість Підкаменя – його атмосфера. Тут немає великих натовпів туристів, шумних розваг чи сучасних курортів. Натомість тут панують тиша, старовинна архітектура та відчуття подорожі в минуле. Підкамінь часто називають одним із найбільш недооцінених місць України. І справді, ця локація поєднує красиву природу, багату історію та чудові краєвиди.
Від карпатських полонин до загадкових скель Галичини Україна продовжує дивувати своїм різноманіттям. Якщо Підкамінь вражає своєю історією та легендами, то наступна локація переносить нас назад до Закарпаття, регіону, який славиться не лише горами, а й своїми курортами та красивою природою. Село Шаян давно вважається одним із наймальовничіших куточків Закарпаття. Його часто порівнюють із відомими європейськими курортами через красиві гірські краєвиди, чисте повітря та мінеральні джерела. Головне багатство Шаяна – його мінеральна вода. За своїм складом вона нагадує знамениті води Кавказу та Центральної Європи. Саме завдяки цілющим джерелам тут з'явився один із найвідоміших курортів України. Проте Шаян приваблює не лише тих, хто приїжджає на відпочинок та оздоровлення. Це місце вражає своєю природою. Село оточене вкритими лісом горами, які створюють особливий клімат. Навіть у спекотні літні дні тут зберігається приємна прохолода. Одним із найкрасивіших місць поблизу є вершини Шаянських гір. Звідси відкриваються чудові краєвиди на карпатські хребти. Особливо красивими ці пейзажі стають на світанку та перед заходом сонця. Ще одна особливість Шаяна – атмосфера спокою. На відміну від багатьох популярних карпатських курортів, тут значно менше туристів. Саме тому сюди приїжджають за тишею, відпочинком та красивою природою. Влітку околиці Шаяна потопають у зелені, а навколишні пагорби нагадують пейзажі Австрії та Словенії. Шаян – це чудовий приклад того, як невелике українське село може поєднувати красу Карпат, відпочинок і атмосферу справжнього європейського курорту. Наша подорож знову повертається до Карпат. Саме тут, серед густих лісів і гірських схилів Закарпаття, розташоване одне з найатмосферніших духовних місць регіону. Свято-Троїцький Дуконський чоловічий монастир – це місце відоме насамперед своєю тишею, спокоєм та красивим розташуванням серед карпатської природи. Монастир оточують ліси та пагорби. Завдяки цьому він виглядає ніби прихованим від зовнішнього світу. Особливо красиво тут навесні та влітку, коли схили вкриваються яскравою зеленню, а над лісами часто з'являється легкий ранковий туман. Утім, доля монастиря виявилася непростою. У липні 2023 року тут сталася велика пожежа. Через віддалене розташування високо в Карпатах рятувальникам було надзвичайно складно дістатися до місця загоряння. На щастя, дзвіницю та деякі господарські споруди вдалося врятувати, а серед людей ніхто не постраждав. Попри цю трагедію, Дуконський Свято-Троїцький чоловічий монастир і сьогодні залишається надзвичайно цікавою локацією. Сюди приїжджають не лише паломники, а й любителі гірських мандрівок. Монастир відкриває неймовірні краєвиди на карпатські хребти, полонини та безкраї гірські простори. Навіть після пожежі це місце не втратило своєї особливої атмосфери і залишається однією з найцікавіших і наймальовничіших святинь українських Карпат. Наша подорож переноситься на південь України, до берегів Дністровського лиману. Саме тут розташована одна з найвеличніших фортець Східної Європи. Білгород-Дністровська фортеця, також відома як Акерманська фортеця, є однією з найбільших і найкраще збережених середньовічних фортець України. Її масивні стіни височіють просто над водами Дністровського лиману, створюючи неймовірний краєвид. Історія цього місця налічує понад 2000 років. Ще в античні часи тут існувало давньогрецьке місто Тіра. Згодом ці землі переходили під владу різних держав і народів, а сама фортеця неодноразово перебудовувалася та укріплювалася. Сучасного вигляду фортеця набула за часів Молдавського князівства. Її площа перевищує 9 гектарів, що робить Акерманську фортецю однією з найбільших середньовічних фортець Європи. Особливе враження справляють її могутні оборонні стіни. У деяких місцях їхня товщина сягає кількох метрів, а висота перевищує 15 метрів. Навіть сьогодні вони виглядають так, ніби здатні витримати облогу. Найкрасивіші краєвиди відкриваються з фортеці на Дністровський лиман. Поєднання стародавніх мурів, безкрайньої води та південного сонця створює атмосферу справжньої подорожі в минуле.
На території фортеці можна побачити старовинні башти, внутрішні двори та цитадель – найзахищенішу частину фортеці. Саме тут колись перебував гарнізон і знаходилися найважливіші оборонні споруди. Не дивно, що Акерманська фортеця стала популярним місцем для зйомок історичних фільмів. Її архітектура сьогодні дозволяє уявити, яким було життя тут багато століть тому. Білгород-Дністровська фортеця є не лише архітектурною пам'яткою, а й символом багатовікової історії українського півдня. Тут поєднуються давня історія, середньовічна архітектура та природна краса Дністровського лиману. Від могутніх стін Акерманської фортеці наша подорож прямує до ще одного маловідомого дива півдня України. Цього разу нас чекає місце, яке часто називають одним із найкрасивіших каньйонів країни. Станіславський каньйон розташований у Херсонській області на березі Дніпровсько-Бузького лиману. Це природне диво з високими глиняними схилами, які місцями сягають понад 50 метрів заввишки. Головна особливість каньйону – його неймовірні краєвиди. Стрімкі урвища створюють пейзажі, які більше нагадують морське узбережжя, ніж степову Україну. Окрім оглядових точок, тут можна побачити незвичайні форми рельєфу, які природа створювала протягом тисяч років. Саме завдяки цьому Станіславський каньйон вважається одним із найкрасивіших місць українського Причорномор'я. Сьогодні це місце залишається відносно маловідомим серед туристів. Проте його краєвиди легко можуть зрівнятися з багатьма відомими природними локаціями Європи. Наша подорож приводить нас до місця, яке зовсім не схоже на більшість природних локацій України. Тут бірюзова вода, високі скелі та краєвиди, які часто порівнюють із закордонними курортами. Черепашинецький кар'єр розташований у Вінницькій області неподалік села Черепашинці. Колись тут видобували граніт, але після затоплення кар'єр поступово перетворився на одну з найкрасивіших водойм регіону. Найбільше вражає колір води. Завдяки чистоті водойми вона має яскравий бірюзовий відтінок. Через це кар'єр часто нагадує гірське озеро або навіть тропічну лагуну. Навколо водойми височіють скелясті береги та сосни, які створюють дуже незвичний для центральної України пейзаж. У сонячну погоду вода стає майже прозорою, а навколишні скелі відображаються на її поверхні. Саме тому Черепашинецький кар'єр став популярним місцем серед туристів, фотографів та любителів природи. Сьогодні це місце часто називають однією з найкрасивіших прихованих перлин Вінниччини. Воно показує, як навіть колишній промисловий об'єкт може перетворитися на справжню природну пам'ятку. Іноді найкрасивіші місця з'являються там, де їх зовсім не очікуєш побачити. Якщо Черепашинецький кар'єр дивує бірюзовою водою посеред материка, то наступна локація переносить нас до справжнього дикого острова, де природа майже не змінилася за сотні років. Джарелгач – найбільший острів України та один із найбільших островів Чорного моря. Головна особливість острова – його майже незаймана природа. Тут немає великих міст, багатоповерхових готелів чи жвавих доріг. Натомість на десятки кілометрів простягаються піщані пляжі, дюни та степові простори. Вода біля берегів Джарелгача відома своєю прозорістю та бірюзовими відтінками. У сонячну погоду узбережжя справді нагадує популярні морські курорти Середземномор'я. Острів також є домівкою для багатьох диких тварин. Тут можна зустріти оленів, муфлонів і навіть диких кабанів, які вільно пересуваються територією острова. Однією з найвідоміших пам'яток Джарелгача є Старий маяк. За однією з версій, його проєкт пов'язують із майстернею знаменитого інженера Гюстава Ейфеля, творця Ейфелевої вежі в Парижі. Джарелгач – це місце, яке показує зовсім іншу Україну – дику, простору та майже безлюдну. Саме такі місця нагадують, наскільки різноманітною та дивовижною може бути природа нашої країни. Наша подорож переноситься до одного з найвідоміших оборонних символів України. Хотинська фортеця розташована на високому березі Дністра в Чернівецькій області. Це одна з найкраще збережених середньовічних фортець Східної Європи
та одна з головних історичних пам'яток України. Перші укріплення на цьому місці з'явилися ще за часів Київської Русі, а сучасного вигляду фортеця набула у 14 та 15 століттях. Її могутні стіни сягають 40 метрів заввишки та досі вражають своїми масштабами. Хотин став місцем багатьох важливих історичних подій, але найбільшу славу фортеці принесла Хотинська битва 1621 року. Саме тоді об'єднані сили козаків і Речі Посполитої зупинили наступ Османської імперії. Сьогодні фортеця приваблює не лише своєю історією, а й красивими краєвидами. Поєднання стародавніх мурів, зелених пагорбів і широкого Дністра створює одну з найефектніших панорам України. Недарма саме тут знімали десятки історичних фільмів. Атмосфера середньовіччя збереглася настільки добре, що інколи здається, ніби час у Хотині просто зупинився. Хотинська фортеця є одним із тих місць, де історія буквально оживає на очах. Ми побачили величні фортеці, карпатські полонини, гірські монастирі, бірюзові кар'єри та навіть безкраї морські острови. Але завершити цю добірку хочеться місцем, яке для багатьох стало справжнім символом природної краси України. Бакота – одне з наймальовничіших місць Поділля. Вона розташована на березі Дністровського каньйону в Хмельницькій області. Сьогодні це місце відоме своїми неймовірними краєвидами. Проте його історія приховує чимало таємниць. Колись тут існувало давнє місто, яке було важливим центром Поділля. Проте після створення Дністровського водосховища стару Бакоту було затоплено. Над водою залишилися лише схили, скелі та спогади про поселення, яке зникло назавжди. Саме тому сьогодні тут можна побачити унікальний природний ландшафт. Високі скелясті береги здіймаються над спокійною водою, а краєвиди нагадують узбережжя Великого озера або навіть середземноморські пейзажі. Однією з головних пам'яток Бакоти є стародавній скельний монастир. Його заснували ще в XI столітті. Монастир вирубаний просто в скелі та вважається одним із найдавніших монастирських комплексів України. Особливо красивою Бакота стає під час заходу сонця. У цей момент вода та скелі набувають золотистих відтінків, а панорами Дністровського каньйону виглядають по-справжньому казково. Недарма багато туристів називають Бакоту одним із найкрасивіших місць України. Тут поєднуються неймовірна природа, давня історія та особлива атмосфера спокою, яку складно знайти де-інде. На цьому наша подорож добігає кінця. Сьогодні ми побачили лише невелику частину тих дивовижних місць, які можна знайти в Україні. Можливо, про деякі з цих місць ви чули вперше, а можливо, якісь із них уже давно є у вашому списку майбутніх подорожей. Попереду на нас чекає ще багато неймовірних місць, цікавих історій та захопливих подорожей Україною.